Кам'янець-Подільських ювелірів Олену та Андрію Савчуків у числі 6 українських дизайнерів прикрас запросили в Бельгію взяти участь у виставці авторських оздоб. Виставка в Антверпені, в Бельгії. В виставці будуть приймати участь декілька художників саме з України, тому що організатор виставки саме теж з України. І вона є ідея показати українські таланти там. Це будуть художники кераміки, художники дизайнери одягу і ми. Виставка відбудеться цього року, тож ювеліри квапляться підготувати свою колекцію прикрас. Андрій виготовляє натільний чоловічий срібний хрест. То буде такий хрест. Зараз є тільки частинка від нього. Такий інтерпретований гуцульський хрест. Є багато ескізів різних, які малювалися під час навчання, після навчання. Так експериментуються з матеріалами завжди, без цього ніяк, з різними техніками. Якісь старі техніки використовуються, стараються їх відновити. Як виглядатимуть прикраси, які виставлятимуть кам'янчани в Бельгії, художники вже знають. Це будуть такі елегантні мінімалістичні сережки. Ювелірні прикраси такі більш геометричні, з такою суворою формою, без лишніх всяких декорацій там. Просто будуть там рівні або вигнуті, поліровані, блискучі прикраси срібні. Мода змінюється, кажуть ювеліри, і бути в тренді – завдання кожного дизайнера. Тому вони відвідують виставки, фестивалі, конкурси в Україні та за кордоном. У Бельгії, каже Олена, будуть уперше, тож хочуть показати щось сучасне, щоб сподобалось європейцям. Здивувати зараз дуже складно, але потрібно відчувати. Спочатку ми працювали в техніках масяжництва і більш в таких традиційних техніках виготовлення ювелірних прикрас, але зараз з ходом швидкої зміни моди ми перейшли більше на мінімалістичні прикраси. Від закордонних організаторів та відвідувачів виставок кам'янчани, кажуть, чули схвальні відгуки. Є свій стиль, є своє бачення, коли ти відрізняєшся від інших, коли ти створюєш щось нове. І хоч колекція ще не готова, дизайнери беруться і за інші проекти. Олена виготовляє картину з латуні, яка буде доречна, каже художниця, в сучасному інтер'єрі. Вона виконана з латуні, окисленої. Тобто таку техніку рідко хто використовує за допомогою різних середовищ. В агресивному середовищі латунь приймає колір такий яскравий і цікавий. Кожного разу виходить колір інший, відтінок інший, і це захоплює. І обоє художники мріють про масштабні проекти. Масштабніші проекти, якісь всеукраїнські проекти, якісь спільні проекти з різними художниками, де в синтезі будуть різні види мистецтва, поєднання металу, кераміки, ткацтва і ще іншого всього. Там поєднання металу з одягом, не тільки ювелірки, а і просто оздоблення одягу. Ну, мені здається, що в майбутньому хотілося б над цим попрацювати. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр.